Пункт пропуску Лужанка Закарпатської області зустрічає приїжджих чергою з машин. Не лише по роботі, але й в цілях відпочинку багато людей повинні очікувати своєї черги. Всі їдуть віддихати і зато забивають всі очередя. Просто дуже багато віддихаючих їде наших з України туди відтить. І зараз. Також частим явищем є виїзд за кордон дітей. Не обов'язково в супроводі батьків. Літні табори, туристичні поїздки для класів та інше. Та не варто забувати, що при перетині кордону дитина не просто дитина, але громадянин України. І в неї повинні бути підтверджуючі документи для дозволу виїзду за кордон. Що стосується перетину державного кордону громадянином України, який не досяг 16-річного віку, в пункті пропуску у супроводі двох з батьків, у нього повинен бути паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Що стосується перетину державного кордону громадянина України, який не досяг 16-річного віку, у супроводі одного з батьків, у нього повинна бути нотаріально засвідчена згода другого з батьків з вказанням терміну країни перебування та терміну перебування у цій країні та уповноваженої особи, яка буде перетинати державний кордон з цією дитиною. Варто пам'ятати, що дозвіл іншого з батьків обов'язково повинен бути посвідчений нотаріусом. Якщо ж другий член подружжя не дає згоди на виїзд, то завжди можна звернутися з цим питанням в суд. Що стосується випадків, коли дитина прямує через державний кордон без батьків у супроводі уповноваженої особи, повинна бути нотаріально засвідчена згода двох батьків. Крім того, є ще цілий список випадків, коли можна обійтись без погодження зі сторони другого з батьків. З них – смерть другого з батьків чи судове рішення про позбавлення батьківських прав. Та попри все, варто пам'ятати, що яка б не була причина перетину дітьми кордону, обов'язково треба мати документ, що підтверджує дозвіл на це.